Директорка Центральної міської бібліотеки Лариса Денисюк – переможниця однієї з номінацій «Бюджет участі 2020». Подала на конкурс проєкт «Цифрова освіта». Тепер всі 7 бібліотек Кам'янського будуть з комп'ютерами. На базі цих бібліотек протягом 2020-2021 року ми будемо проводити курси для населення з цифрової грамотності. Тобто кожен бажаючий може прийти до бібліотеки і за допомогою самого бібліотекаря отримати ту чи іншу консультацію. Заклади культури розробляють такі проекти, які б змогли поліпшити їх зовнішній вигляд, поліпшити їх матеріально-технічну базу, поліпшити якусь можливість відвідування цих закладів як можна більшій кількості людей. Не вперше бере участь у бюджеті участі кам'янчанин Антон. Цього року розробив зразу два проєкти. І обидва потрапили до трійки лідерів у номінації «Спорт». Тепер міським коштом реконструюють баскетбольний майданчик 44-ї школи та зведуть спортивний осередок з тренажерами. На обидва проєкти майже 400 тисяч гривень. Конкуренція була дуже серйозна. Очень много проектов серьезно конкурировали, но мы занимались агитацией, как бы общались с людьми, проводили беседы, проводили разговоры, то есть как с жителями микрорайона, так и в общем по городу. Вот, и, ну, как бы проект поддержали, возможно, заинтересовал многих, поэтому победа, как говорится, у нас получилось. Конкурс дає можливість мешканцям самостійно вирішувати, на що саме витрачати кошти міського бюджету. Щороку вони можуть подавати до міськради проєкти, які, на їхню думку, покращать громаду. Найкращі ініціативи обирають самі городяни. Ми розділили всі проєкти на 4 категорії. Також ми дали можливість каждому жителю нашего города проголосовать в каждой категории. То есть есть больше 35 тысяч голосов отдали в этом году. Это очень хороший результат. Мы очень рады. Это говорит о том, что на сегодняшний день горожане интересуются этим процессом. Цьогоріч найбільшу кількість голосів отримали 20 проєктів. Їхнім авторам вручили дипломи. Щоб втілити в життя всі задумки, з міської скарбниці виділили 4 мільйони гривень. Реалізація проєктів вже стартувала. Втілити задумане планують до кінця 2020 року. Конкурс «Бюджет участі» у Кам'янському проводиться вже третій рік поспіль. Кожен рік ми збільшуємо кількість средств, виділяємо на реалізацію цих програм. Дуже приємно відмітити, що кількість людей, які голосують за проєкти, з кожним роком росте. І росте також кількість проєктів, які подають нам наші жителі. Дар'я Пшенична, Денис Крикуц, Open News, телеканал «Відкритий».